тільки на 30%. Скажите, а вы представляете себе, как будут выборы? Во-первых, вы участвуете в выборах как сам? Ні, як виборець, ймовірно, Як думаю, виборець. а як людина, яка балотується, ні, взагалі. Вважаю, це третьою частиною мармезонського, в лапках, криворіжського балету. Такої відсутності смислів, відсутності духу на цих виборах я давно не пам'ятаю. А вы знаете, вот это я рекламу смотрю по Киеву, она везде на самом деле одинаковая, да? Она рассчитана на каких-то, ну, детей лет 5. Не больше 3 слов, не больше 2 слов. Абсолютно пустые посылы. Причем, я чесно скажу, вот з боку будь-яких партій. Просто Так. таке враження, що всі вважають, що це, ну, і виборець, він як дитинка. Да. І треба з ним розмовляти просто так. В Полтаві, саме смішне, в Полтаві їду, а написано: наша команда здолає амброзію. Що? Амброзію. Амброзія – це така рослина, яка, в принципі, для алергії викликає алергію. Ага. І сьогодні гасло. Один в Житомирі додумався: я бидло мочив, мочу і мочити буду. Ну і так далі. Тобто я по Україні дуже багато їжджу, і, власне, в цій частині безсмисленість і бездуховність. Дуже тупе. Тупе. Да. Як почалося в 19-му році президентські вибори, нижче плінтуса, потім без смислів, без духу вибори до Верховної Ради, і маємо це представництво. А сьогодні оця третя частина мармезонського, криворіжського балету маємо на місцеве. Мені дуже хочеться сподіватися, що ми впали на дно і з дна не постукають. Що сьогодні уже оце... Колись Пугачової питали: Алла Борисівна, а чого ви під фанеру співаєте? Вона каже: people хаває. Ну, people... От, і, власне, коли people перестане хавати оцю безсмисленість, безідейність, то, по великому рахунку, буде і пропозиція їм зовсім інша. Ж подивіться, місцеві вибори. Київ. Європейська столиця. 3-мільйонне місто. Та вже більше. Да. Тобто, що мав би кандидат в мери міста визначити? Місію і візію міста. Це перше, що робимо. Місто Київ – це що? Місто Київ – це куди? Місто Київ – це навіщо? І вже виходячи з того, давати посили, алгоритми розвитку цього міста. А сьогодні один там збільшує пенсії, зменшує тарифи. Тобто до цього відношення взагалі немає. Цікаво, яким чином. Да, тобто як мер може це вплинути? Але на сьогоднішній день знову вибирають свій-чужий, не заморачуючись, не заглиблюючись в смислі. Ну, people хаває, як ви сказали. People хаває. І от дуже важливо, щоб цей мармезонський балет на кінець на цих виборах закінчився, бо нам вже потрібно готуватись до президентських виборів. Наступні вибори президентські. Та це зарано ще. Ну, є такий постулат. Вибори закінчились, потрібно готуватися до наступних. Ну, да. Це раз. Як політик. А по-друге, я не думаю, що при таких комунікаціях, при таких президентствуванні він досидить до кінця. Досидить. Досидить? Сказали. Не досидить. Я не думаю. Подивіться, економіка у нас сьогодні, ми дивимося, от ми говорили з вами про філософію і так далі. От подивилися вчора, по-моєму, чи коли послання президента до Верховної Ради. Давайте ваш аналіз. Цікаво. Знаєте, я побачив хорошу агітку артиста. Ну, хороша ж. Агітка. Ну, політики всі більш-менш артисти. Ні? Хто такий президент? Президент – це лідер нації. Президент – це людина, яка визначає поступ країни, ну, якщо звернення до Верховної Ради, як мінімум на рік. Куди йдемо? Вона визначає ключові виклики, які є для держави, дає відповіді і каже, куди ми йдемо, до чого прагнемо.